Вітаю! Ви дивитесь новини на відкритому. Я Юлія Демченко. І про події п'ятниці найближчим часом розповідатимуть наші журналісти. Нове послаблення карантину в Україні. Від сьогодні кафе та ресторани можуть працювати повноцінно, однак за умови дотримання протиепідемічних заходів. Людям віком від 60 років не обов'язково дотримуватися самоізоляції. Проведення релігійних заходів у приміщенні дозволено за умови одна особа на 5 квадратних метрів. Також знято заборону на авіаперельоти всередині країни. Як наголошують у МОЗ, у разі невідповідності епідемічної ситуації в регіоні необхідно показникам послаблення деяких обмежень скасують. На територіях із сприятливою епідемічною ситуацією дозволяється пом'якшувати карантинні заходи, як при досягненні тієї дати, яка визначена в постанові Кабінету міністрів України, якою запроваджений адаптивний карантин. Цих критеріїв три. Перший – це інцидентність, загальна кількість нових випадків коронавірусної хвороби за останні 7 днів в перерахунку на 100 тисяч населення. Друге – це завантаженість ліжок, це у закладах охорони здоров'я, які призначені саме для госпіталізації хворих з коронавірусною хворобою. І третій показник – це тестування. На Дніпропетровщині сприятлива ситуація з коронавірусом, тож область переходить до наступного етапу послаблення карантину. З 5 червня обласна комісія ТЕБ-ТНС дозволила третю хвилю послаблень в Дніпропетровській області. Відповідно, з сьогоднішнього дня дозволяється працювати готелям і хостелам. Також відновлюється робота електричок, тобто це приміського транспорту залізниці. Також дозволяється приймати відвідувачів у кафе і ресторанах всередині. У Дніпропетровській області коронавірусну хворобу подолали ще 48 людей. Таку статистику наводять в обласному департаменті охорони здоров'я. Однак наявність COVID-19 лабораторно підтвердили у 3 мешканців Дніпра та Кривого Рогу. На сьогодні в Україні майже 26 тисяч випадків коронавірусу. З них 960 зафіксовано на Дніпропетровщині, 397 жителів регіону вже одужали. Доплати від держави. Медики Дніпропетровщини, які у квітні працювали з хворими на COVID-19, отримали грошові надбавки від Національної служби здоров'я України за програмою медичних гарантій. Загалом заохотили майже 1500 медиків, повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Надбавки виплатили працівникам мобільних бригад, обласного центру екстреної допомоги, обласної лікарні імені Мечникова, а також міських лікарень Дніпра, Кривого Рогу, Нікополя, Кам'янського та Першотравенська. У нас було запроваджене 4 пакета. Це і екстрена медична допомога, це 2 пакета по наданню стаціонарної медичної допомоги та мобільні бригади. Мобільні бригади – це ті фахівці, які безпосередньо виїжджають до хворого додому, в тому числі роблять тестування. По всіх цих пакетах заключені відповідні договори і перераховані кошти на рахунки відповідно лікарень, які вже сплачують цю підвищену заробітну плату тим медичним працівникам, які приймають участь в лікуванні хворих на COVID-19. Додаткові рейси на поминальні дні у Дніпрі збільшать кількість автобусів та електротранспорту, аби городяни могли дістатися до цвинтарів. Зокрема, посилять роботу тролейбусів номер 29, 6, 19, 21 і трамвая номер 18. Додатковий транспорт запустять і на 25 автобусних маршрутах. Про це розповіли в департаменті транспорту Дніпровської міськради. Якщо ви підходите на перечислені маршрути тупіка со стороны города и видите дополнительный знак буквы К, следовательно, этот автобус дополнительным рейсом направится непосредственно к воротам кладбища.
20 рятувальників та група аварійно-рятувального загону спецпризначення у Дніпрі провели профілактичну санітарну обробку вулиць речовиною на основі гіпохлорита натрію, де СНСники обробили місця масового скупчення людей, зупинки, тротуари, дезінфікували вночі, аби не створювати незручностей для людей. Санітарна обробка вулиць дозволить запобігти поширенню COVID-19. Це актуально напередодні вихідних з нагоди Дня Святої Трійці. Обробку вулиць проведуть і в інших містах регіону. До такої обробки будуть залишатися підрозділи в містах Дніпро, Кривий Ріг, Павлоградово, Московськ, Покров, Синельниково. Для цих цілей з резервного фонду обласного бюджету нами було придбано 20 тонн гіпохлориту натрію, які нами був розданий по відповідним підрозділам. У Дніпрі вранці на проспекті Слобожанському поблизу торговельного центру «Наша правда» зіткнулися два автобуси – номер 88 і рейсовий автобус, який їхав з Павлограда. За попередню інформацію, з проспекту на вулицю Новоселівську повертала вантажівка. Павлоградський автобус загальмував, однак водій за кермом 88-го автобуса не зміг вчасно зорієнтуватися. Через це сталося зіткнення. Ніхто не постраждав, однак на дорозі у бік центру на певний час утворився затор. Наразі рух транспорту не ускладнений. Проїзд подорожчав. Після відновлення міжміського сполучення за новим тарифом курсують автобуси Дніпро-Новомосковськ. Пасажири обурені, водії знизують плечима, а перевізники запевняють, ріст цін тимчасовий. Чому і наскільки підвищився проїзд у Новомосковському напрямку, з'ясовувала наша Дар'я Пшенична. На автостанції у Дніпрі, де кінцева зупинка новомосковських автобусів, пасажирів не густо. Чи то в карантин не наважуються їздити, чи то ціна на квиток кусається. Проїзд підскочив у ціні на 5 гривень. Тепер коштує 27. І це тільки в один бік. Пані Надія не приховує обурення та бідкається не скільки за себе, скільки за сина. Відстань до Дніпра йому доводиться долати щодня. Роботи немає. Що таке їздить йому на Петровського на роботу? Мало то, що зарплату ж не повисили, а повисили так ціни дуже на проїзд. Це взагалі уму непостижимо. Щодня курсує з Новомосковська до Дніпра по роботі пані Тетяна. Уже підрахувала. За новими тарифами за місяць набігає кругленька сума – понад 1000 гривень. Ну, взагалі, я вважаю, що це неправильно. Повищення цін, це, по-моєму, тільки в нашій області, я не буду говорити за інші. Бензин дешевіє, потім після карантину багато магазини навіть ціни ті ж залишають, навіть щось понижають. А автотранспортники повищають ціни. Водії ж тільки знизують плечима. Мовляв, їхня справа маленька – крутити кермо. Та й ціни вони не встановлюють. Однак переконані, тарифи мають напряму залежати від розцінок на паливо. Почему при карантине было дешевле намного солярка? Только автобусы выехали, подняли цену. Автобуси хоча пустили між містами, однак з певними обмеженнями. Зокрема, пасажирів має бути стільки, скільки місць у салоні. Це і є головною причиною росту ціни на проїзд, каже перевізник. Однак зразу заспокоює. Нові тарифи тимчасові. Ця міра вимушена, і як тільки пасажиропоток буде зростати і знімуть обмеження з підприємства, що ми будемо мати можливість перевозити в повній мірі, використовувати наш подвижний состав, тобто використовувати всю пасажиромістимість автобусів, то ми обов'язково пересмотримо тариф. В облдержадміністрації наголошують, на тарифи перевізників внутрішньообласного сполучення ніяк не впливають. Максимум оголошують конкурс на той чи інший маршрут та обирають переможця. Той розраховує ціну за спеціальною формулою, яка прописана в договорі. Тож, чи дотримається новомосковський перевізник обіцянки і знизить вартість за квиток, покаже час. Однак поки що карантинні збитки автопідприємства змушені покривати пасажири зі своїх гаманців. За новою ціною курсують також автобуси в напрямку Черкаського та Гвардійського. Дар'я Пшенична, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Видатним тренерам – державні стипендії. Кабмін призначив стипендії 75 видатним тренерам. Серед них 14 із Дніпропетровської області. Грошове заохочення за підготовку спортсменів до Олімпійських та Паралімпійських ігор. Про це розповіли в управлінні молоді спорту Дніпропетровської облдержадміністрації. Протягом року стипендіати щомісячно отримуватимуть понад 31,5 тисячі гривень.
Тренування поновили. Олімпійська та паралімпійська збірні з плавання у Дніпрі знову на воді. Щоправда, спортсменів пускають за списком і лише після обробки рук антисептиком та скринінгу температури, аби не наражати плавців на небезпеку. У басейні вживають додаткові протиепідемічні заходи. Тренування бачили наші журналісти. Про відновлення тренувань у басейні плавці мріяли 2 місяці. І ось ця мить настала. Спортсмени повернулись на водні доріжки. Такої тривалої перерви спортсмени не пам'ятають. Кажуть, навіть влітку відпочивають тільки 2 тижні. Тож під час вимушеної ізоляції підтримували фізичну форму. Бігав, з дому займався. В общем, все, що було дозволено, так сказати, в рамках карантину, то я і робив, щоб підтримати якусь форму хоч чуть-чуть. Воду нічим не замінити. Восстановлення пройшло дуже тяжко. Це спортсмени зрозуміли вже на першому тренуванні. Їхні тренери тепер докладають зусиль, аби відновити форму плавців. Навантаження підвищують поступово. Сразу тяжело було плити на першій тренуванні, тому що відчуття, як будто в перший раз в воду прыгнули і не плавали буквально вічність. Нагрузку в басейні, тренуванні в басейні, от сухі тренуванні замінити не можуть. Допоки в басейні не було відвідувачів, у ньому провели велику чистку. Водичка у нас дуже хороша. Хорошо отдохнула, провели шоковую терапию воды, почистили стеночки щетками, дно пылесосом прошлись хорошо. Вода ждет своих клієнтів, плавців. Тепер у воду додають більше хлору і тричі на день частково змінюють. А у сам спорткомплекс пускають виключно спортсменів і лише за списком. Обов'язкове вимірювання температури. Діло в тому, що передвиження немає, плюс гостиниці були закриті. 7-го числа. Обов'язково ми контролюємо, щоб всі були в масках. Дезінфіцировали руки, соблюдали дистанцію, потім відмічаємо температуру, ставимо все це, ми робимо утром і після обіду. Зараз плавці олімпійської та паралімпійської збірної тренуються 2 рази на день по 3 години. Кажуть, у такому режимі на повне відновлення знадобиться не менше 2 місяців. В'ячеслав Куліш, Костянтин Кесар, Опен'юз, телеканал «Відкритий». Нехай у вас все буде гаразд, бережіть себе та своїх близьких. На цьому у мене поки що все. Залишайтеся з відкритим і на все добре.